відкриває нашу концертну програму вокально-інструментальний ансамбль «Сузір'я» під керівництвом Сніжинської Олесі Миколаївни. Серед перемог ансамблю за минулий рік третє місце на всеукраїнському конкурсі виконавців гри на народних інструментах «Веселкове розмаїття» та друге місце на конкурсі українського мелосу на базі нашої школи в грудні місяці. Соло на флейті. Куликовський Михайло, 3 клас. Святкова.